Мені, як автору ідеї кращої української системи зв'язку, буде приємно розповісти про приватний палац правосуддя. Private Palace of Justice. Це хаб відеоконференцій, платформа для дистанційних проваджень. Що це? Що це таке? Це місце для спілкування громадян України, де б вони не знаходились на планеті, з Україною, але не просто з Україною. Зареєструвавшись за символічну плату чи отримавши підписку за 2 кліки через соціальну мережу, ви отримуєте аккаунт для комфортного спілкування з державними, в тому числі правоохоронними органами та судами. Ви можете отримати офіційну пошту в Україні, КЕП, кваліфікований електронний підпис, та за допомогою їх створювати та використовувати електронні документи і всілякі послуги онлайн. У хабі ви можете знайти всі вам відомі системи відеозв'язку та ті, про існування яких ви навіть не здогадуєтеся. Це може бути цивільна, адміністративна, господарська і навіть кримінальна справа. Всі вони розглядаються лише за допомогою приватного палацу правосуддя. Ваш статус, наприклад, у кримінальній справі може бути чи то свідок, чи потерпілий, можливо, навіть підозрюваний, обвинувачений чи підсудний. Всі можливості для ведення справ у судах України дає наш портал. Ви можете скористатися ним особисто або за допомогою адміністратора, який є професіоналом неурядової судової адміністрації. Для знайомства достатньо. Не викидайте кошти, не марнуйте час. Приватний палац правосуддя чекає на вас.